Останній випуск марок від Укрпошти присвячений природним місцям Криму, який вийшов цьогоріч у червні. А ось це перший випуск марок від Укрпошти із серії «Краса і велич України», який був присвячений Криму і випущений у 2013 році. Варто зазначити, що у 2013 році Укрпошта розпочала цілу серію поштових марок, яка і має таку назву «Краса і велич України». Ця серія розпочалася саме з випуску, присвяченого Автономній Республіці Крим. Тоді вийшов поштовий блок і окремо 3 художні поштові марки. Випуска почалася серія у 2013 році. Серія поштових марок народності України, яка розпочалася саме з кримських татар. І тут представлені різні елементи їх життя і побуту. Свіжіший випуск Укрпошти присвячений місту Севастополь. Я працював над серією народності в Україні. І перші аркуші були присвячені, власне, корінному народу Криму, кримським татарам. Важливо показати, власне, тих людей, які там споконвіку були і які там будуть. Маркою працюю довго. От я один з тих художників, яких от завжди до мене єдина, я думаю, одна з найбільших претензій від художньої редакції, що я довго працюю. Але це збір матеріалу, це треба поїхати, пережити, відчути це. Тому в часі це може бути і рік, і може більше. Власне, як блискавка, власна ідея приходить дуже швидко, але втілення її вже це чисто такий вже творчо-механічний процес, що трошки розтягується в часі. Власне, в цій серії до українського народу, українського одягу українського народу мені дуже подобалося створення, власне, цих багатофігурних композицій. Ми можемо подивитися на деякі конверти, які використовувалися з 90-х років із зображеннями кримськими. Ось початок 90-х років, Севастополь тут є, і панорама часів, присвячена Кримській війні, і пам'ятник затопленим кораблям. Взірець якраз ялтинської марки з написом «Крим», «Ялта, Крим» українською мовою, і такий пам'ятний штемпель на честь з'їзду кобзарів фестивалю кобзарського мистецтва в Криму. Сьогодні ця кримська проблематика в марках стає особливо актуальною. Ми розуміємо, що Росія використовує філателію як засіб у гібридній війні. Був період, коли одночасно в Криму ходили українські марки, зокрема марка «Україна», на якій зображений Крим, і вже використовували російські марки, от, наприклад, стандартні російські марки. Цей конверт також стосується Криму, це мечеть хана Узбека в Старому Криму. І цей конверт був виданий в Криму, зроблений моїм батьком 20.09.14 року. Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.